Президент Польщі Анджей Дуда ухвалив указ про поступове збільшення оборонного бюджету країни. До 2030 року він має становити не менш ніж 2,5% від усього ВВП. Дуда заявив, це важливий елемент реалізації програми розбудови безпеки Польщі. Глава держави вважає, армія має швидко реагувати на зовнішні загрози та за потреби захистити кордони країни. Збільшуватимуть витрати на оборону поступово. Наступного року Польща планує витратити на військо 2% від свого ВВП.